З миру по нитці 13 тисяч гривень для українських військових за два дні зібрали мешканці Липівця. На гроші придбали необхідні армійцям дефіцитні деталі для автівок. Сьогодні приїхали до Вінниці, аби їх передати. Народ і армія єдині. Це не гасло радянських часів, а настрій, що панує сьогодні в Україні. На клич підтримати військо відгукнулись мільйони людей. На благодійні рахунки офіційно перекинули 15 мільйонів гривень. У Липовці задля прозорості відкрили власний. На що витратити народні гроші, радили з керівництвом військових частин. Опікуватись липівчани вирішили двома – Вороновиці та Вінниці. Це одна із частин, які ми допомагаємо. От на цю частину сума понад 9 тисяч. Це поки що перший такий транш. Я думаю, що з вашою допомогою у нас піде далі ця хвиля, і ми зможемо зібрати ще більше, тому що населення питається, куди, що, як, і потреба в цьому є. Вінницькі військові вже на перший день у повній бойовій. У список необхідного внесли запчастини до автомобілів. Кажуть, радянська техніка надійна, але деякі деталі – дефіцит. Тормозні шланги «Урал КамАЗ», привезли прокладки головки блока циліндрів, лампочки автомобільні, циліндри сцеплення, тормозні циліндри ГАЗ-66, ну і два акумулятора більшої ємкості. Тобто нам їх как бы не вистачає. Вони достатньо дорогі, несмотря на їх розміри. Тобто КамАЗ машина дорога дуже в обслуговуванні. ГАЗ-66 запчасті взагалі в серйозному дефіциті. Тобто ми попросили людей, люди знайшли. Спасибо за допомогу. Тільки за перші два дні в маленькому райцентрі люди зібрали 13 тисяч гривень. Кожен перераховував, хто скільки міг, а колективи відмовлялись від денної зарплати. Ірина Камоєн, телеканал «Віта».